Мати загиблого захисника з Віньковеччини Людмила Рембач підписує два FPV-дрони, які за її донат виготовили благодійники. Її син Ігор Рембач захищав Україну на Сході ще під час антитерористичної операції та на початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини у складі 3-ї окремої танкової залізної бригади, що формувалась на Хмельниччині. Від 14-го до 19-го вони виходили в розвідку, він був розвідником. І 19-го числа його не стало. 17-го він ще подзвонив. Я кажу, ти хоч дзвони. Він каже, я ж дзвоню. І все, він ще не дзвонить. В Ігоря Рембача залишилась дружина та троє дітей. Пам'ять про сина, каже Людмила, хотіла задонатити 20 тисяч гривень на один дрон, а вийшло на два. Ми захотіли іменно ударного дрона, щоб передати таким чином москалям привіт від нас, від батьків загиблого сина. І пам'ять, і помста, і підтримка нашій Україні, щоб все-таки перемогла Україна. Ми дуже хочемо, щоб була Україна. Я надіюся, що все-таки переможе, бо якщо ми лишимося під москалями, то нам життя не буде. Ці два FPV-дрони виготовив благодійний фонд «Волонтери Поділля», розповідає волонтер Віталій Підгайчук. До них закупили запчастини та зібрали. Вартість одного такого дрона – близько 300 доларів. Сам дрон, батарею безпосередньо до нього і плату ініціації, яка може бути так само використана, якщо він полетить як дрон камікадзе, це вже буде залежати від того, в якого пілота в руках і по яких завданнях він його запустить, використана або як дрон камікадзе, щоб уразити там техніку ворожу, або, можливо, він буде використовувати безпосередньо його під скид, щоб багаторазово його використати і скидати просто боєприпаси, повертати його назад, заряджати і знову скидати. За його словами, дрони передадуть до 3-ї танкової бригади, в якій служив Ігор Рембач. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.